Укриття на центральному пляжі Запоріжжя не потонуло. Як повідомив Суспільному майстер комунального підприємства «Титан» Віктор Красовський, відео, що шириться в мережі – фейк. Реальне модульне укриття розташоване в 1 кілометрі 300 метрах вище за течією річки в районі рятувальної станції, каже Віктор Красовський. Відстань до води не менше 150 метрів. А на відео – бетонні плити, що виглядають з Дніпра – це залишки споруди, зведеної багато років тому на так званому молодіжному пляжі, пояснив Віктор Красовський. Вишка стояла бетонна, вони залили бетоном. От. І по великому рахунку жителі Запоріжжя навіть і не знали, що воно там є. Коли вишку вони убрали, от. Тому що воно було під водою, там тільки плавали, ми поставили бої, де ми позначили про те, що там купатися опасно, тому що щоб ніхто не наніс собі поранення ніяк. От. А коли вода упала, то всі побачили, ого, а що це таке? І чомусь вирішили, що це є бомбосховище. Комунальники утримують укриття у належному стані і планують його дооблаштувати. Також на території пляжу виконують сезонні роботи, розповів Віктор Красовський. Трошки потолок побілити, стіни покрасити, щоб вони були не сіре бетонне якесь, а вже прийде там хтось доведеться там сидіти з дитиною, або столик передбачений там. От, вода підняла, стаканчики одноразові, ну все для того, щоб перший час люди могли там перенести це. Територію ми піддержуємо чистоті, мусор убираємо, траву вириваємо, от, щоб бути готові. При першій команді ми, будь ласка, як закінчиться це все, ми для горожан одразу все зробимо і ласкаво просимо, як завжди.